А ось ви згадали про тактичний ядерний удар. Це реально, на вашу думку? Я хотів би нагадати, по-перше, якщо коротко, то він майже готовий, хоча розуміє, що це може дуже багато чим обернутися. Причому не тільки Росії, він Росії це таке, він там царює вже 20 років, а безпосередньо його родині, його дітям принципово це, а тиск міжнародний вже прийняте рішення і в Швейцарії, як відомо, там дві двойні від нього, ну і так далі. Тобто не ті, які там стидливі очі прятали, у нього там життя, це особисте, все таке інше. В цій війні такого бути не може. Він пішов ва-банк і повинен відповідати за це в повній мірі. Тому в 2014 році після захоплення Криму, нагадую, він говорив про те, що було прийнято рішення, як зовсім недавно він це заявив, там 2-3 доби тому. Так от, в 2014 році після захоплення він сказав, що було прийнято рішення, якщо в Україні вступляться країни НАТО в допомозі, то вони були готові, і він приймав тоді таке рішення, застосувати тактичну ядерну зброю. Ще в 2014-му. В його голові це є. І він своїм життям, своїм керуванням показує, що в ньому такий підхід є. Питання у тому, яким чином це нейтралізувати і упередити. І я тут сказав, що є відповідний прогрес. Ми пам'ятаємо місяць півтора тому, коли НАТО страни збиралися і говорили, що все треба зробити, головне їх саміту, результат дії в тому, щоб не втягнути війну НАТО в цьому, тому щоб не розповсюджилося, не переросло в ядерну війну. Це було півтори. А зараз вони вже набрали силу, і це навчились саме у України, того, що ти там пугалки маєш, це ми про них знаємо, але ти знаєш, що ми цього не допустимо, і пожаліють ти, твоє оточення, твої родичі і в цілому держава. І це зовсім інша основа для подальших дій. І це добре. Ігор Олександрович, наостанок. Традиційне запитання для гостей. Скільки, на вашу думку, іще продлиться війна? Для того, щоб відповісти на це питання, треба розуміти, що є питання відносно, коли наступить перемир'я. І я думаю, тільки про це ми можемо говорити поки ще. І це, я думаю, відбудеться в цьому році, там 2-3 місяці, на мій погляд. А питання миру може наступити тільки тоді, коли ми переможемо з нашими союзниками, і ця держава буде понижена до рівня, про який ставиться завдання. Тільки в такому випадку наступить мир. Російська Федерація, як приклад, з Японії юридично міжнародного стану миру досі не мають, як ми знаємо. Тому по миру, значить, в широкому і глибокому смислі цього слова, питання далеко попереду, а по перемир'ю, мабуть, декілька місяців. Я дякую вам за те, що ви знайшли можливість вийти в ефір. Ігор Романенко був зараз зі мною на прямому зв'язку. Дякую вам, друзі. Це Україна 24. Підписуйтесь.